До війни в Одеському інституті очних хвороб імені Філатова приймали пацієнтів з усієї України. Сьогодні тут також нікому не відмовляють у допомозі. Реєстратура працює з 9 до 14.00. Прийом ведеться у порядку живої черги, розповідають лікарі. Всі фахівці в строю і готові надавати пацієнтам кваліфіковану медичну допомогу за своїм профілем. В нашем институте обследуются глазные заболевания, начиная от макушки и кончая пяточек. Все абсолютно. З початку війни характер захворювань, з якими звертаються пацієнти, дещо змінився, зазначають офтальмологи. Все частіше причиною загострень стає стрес. Особливо він позначається на здоров'ї дітей, відзначають лікарі. Що ти там бачиш? Скільки котиків видно? Один. Один? Ще хвост є? Такого ще. Хвоста нету? Смотри, нігде. Це є. Є вже, так? Хорошо, є ушки і хвостик. Смотри, ще є ушки і хвостик. Увеличилось количество пациентов со спазмами аккомодации, со спазмами, потому что спазмы, это имеется в виду сосудистые спазмы, по-видимому, кроме особенностей строения, особенностей роста ребенка, влияет, безусловно, психологический момент, психологический фактор. И сейчас таких пациентов больше. Они есть и среди детей, и значительное число и среди взрослых уже. Ще один фактор – гаджети. Спочатку пандемія, а тепер війна змушують школярів залишатись на онлайн-навчанні. Але довге сидіння за екраном комп'ютера неминуче позначається на зорі, кажуть фахівці. Я должна отметить, что, конечно, сейчас, учитывая психологический и посттравматический стрессовый синдром, появились детки, у которых это очень-очень отражается на остроте зрения. Тревожность. Еще и использование гаджетов, использование компьютеров, обучение онлайн приводит к тому, что они быстро истощаются, и у них снижается острота зрения. Для этой цели у нас есть методы лечения и методы обследования для того, чтобы изменить это состояние. Вплив стресу відзначають і офтальмологи-хірурги. Кажуть, через напругу психологічну та фізичну навіть не завжди можуть одразу проводити необхідні операції. Спочатку пацієнта до них довго і терпляче готують. Хвороба, на жаль, не розуміє, чи то війна, чи то мирний час. І навпаки, під час війни ці всі захворювання, особливо цукрового діабету, де стрес має надвелике значення для перебігу загального стану, гіпертонія, діабет, ці всі хвороби ходять завжди поряд, одна без іншої не буває. Якщо говорити про ускладнення хвороб зору, свою роль тут також відіграє і фактор сезонності, кажуть лікарі. Зараз тим більше весна, період загострень запальної патології, і на фоні стресу, в якому ми всі знаходимось, то, звичайно, не тільки запальні патології, а і судинні захворювання, там тромбози центральних вен сітківки, ускладнення у людей з гіпертонічною хворобою, тим більше, що зараз судинні проблеми вони стали більш молодими, більш молодих людей зустрічаються. Але хоч би які проблеми з зором виникали у пацієнтів, фахівці-офтальмологи впевнено стоять на сторожі здоров'я своїх подопічних. Стрес у центрі уваги. Займаючи своєю основною клінічною роботою, одеські офтальмологи встигають проводити наукові дослідження. Ну, ми зараз всі, до цього ми були трошки вірусологами, зараз ми всі трошки воєнні експерти, да? А зараз починаємо вже бути трошки психологами. На даний момент існує єдиний спосіб визначити рівень стресу у людини – попросити її пройти психологічний тест. Цей спосіб суб'єктивний, а завдання, яке поставили перед собою фахівці Інституту Філатова – навчитись оцінювати рівень стресу об'єктивно. Зробити це, за їхніми словами, можна за своєрідними біомаркерами – дрібними рухами очей. Є такі рухи очей, які ми не можемо з вами контролювати взагалі. Це дуже мілкі рухи, які визначаються тільки за допомогою або відеокамер з високою частотою, або спеціальних апаратів, які є дуже дороговартісними. Це на стику офтальмології і нейрофізіології. От у нас є такий апарат, тому що це є продовженням нашої роботи, якою ми займалися останні 8 років. Рухи очей реєструють за допомогою спеціального пристрою, пояснює Олександра Зборовська. У нас так склалося, що у нас є дуже сучасний апарат, якого
немає в країнах пострадянського простору. Це єдиний апарат, він такий, ну, суто майже науковий. Дослідники кажуть, намагаються отримати хоч якусь користь із нинішньої непростої ситуації. Проблема в тому, що треба набрати базу даних, да, базу людей, потім порівняти. Ну, це методологія наукового дослідження. І от зараз у нас така склалася унікальна ситуація, яка є першою в світі. Ну, воно так і є. У нас є цей дороговартісний апарат останнього покоління, у нас є, на жаль, війна, і у нас є люди, які ми можемо обстежити на робочому місці. Результати такого дослідження будуть оцінені вченими всього світу, впевнені в Інституті Філатова. Це дійсно буде, скажімо так, світова наукова новизна, ми вважаємо. Наукова новизна, яку ми плануємо перевести в практичний, потім по мірі роботи, в практичний, скажімо так, напрямок. Ну, взагалі-то в ідеалі ми плануємо розробити там мобільний додаток, який дозволить будь-якій людині визначити свій рівень стресу і щось розуміти, що з цим робити.